про таке. Вишнівчанка відзначила свій 8-й ювілей. Де у Вишневому переселенці можуть отримати безкоштовний масаж. Купи річ, врятуй життя вишнівчанину Артемчику. Ансамбль «Вишнівчанка» відзначив свій 8-й ювілей. Очолює народний колектив Людмила Мельник. Продовж всього часу колектив дещо змінювався, але незмінним його керівником залишалася енергійна, закохана у пісню пані Людмила. Репертуар звітного концерту був присвячений декільком календарним датам, зокрема Великодню, Дню медсестри, Дню матері та Перемоги. Тут звучали духовні, ліричні, патріотичні, звичайно, жартіливі пісні та гуморески. По реакції залу, звичайно, побачила, що людям сподобався концерт. Навіть дуже. Ще жодного концерту за всю мою, як то каже, битність, за всі 8 років, такого шквалу овацій не було. Не було. Кожна пісня – браво, біс, і не пускали зі сцени. От. Це, хто був на концерті, я не голословно так кажу, але хто був на концерті, може це підтвердити, що це дійсно було так. Я дуже вдячна всім глядачам. Хто просто так прийшов, хто гості були, до когось поприїжджали, прийшли на концерт. Але, я дуже і дуже вдячна своїм шанувальникам Вишнівчанки. Чим більше виступаєш, тим більше ти ведеш себе на сцені впевненіше. От, і бажання є співати. А так мене колектив почав розхолоджуватися, мало виступаємо. Нас запрошує Лямічів на презентацію, Домашенко на презентацію, Олена Кадюк, якої я написала 3 твори на її вірші. От. І все, Новий рік я робила, і оце своє 8-річчя. На лиці зморшки вже на чолі, а душа ще дуже і дуже молода. Я ще хочу співати, я ще хочу багато чого показати, що я ще не встигла зробити. Да? У мене багато ще планів, ідей. Керівник колективу зізналася, що мета Вишнівчанки – продовжувати українські традиції і не тільки. Пані Людмила каже, любить робити тематичні концерти і прагне дивувати глядачів. Я хотіла зробити такий незвичний концерт. Такого я ще ніколи не робила. Ну, я зараз про нього розповідати не буду, тому що це буде сюрпризом. Це, якщо я буду далі працювати, да, це буде, звичайно, як сюрприз. Але хочу зробити. От. А так, ну, просто так виступати, нам ходити. Я ж працюю безкоштовно. Якщо мене хтось судить, може там десь так, може погано, може добре, то не треба. Я не за гроші працюю. 8 років я працюю не за гроші, для душі, для пісні, бо я дуже люблю пісню. Вона мене надихає, у мене ноги болять, там чи що болить, я все відкидаю. І я почула пісню, і я оживаю. Цього тижня у Вишневому розпочалася благодійна акція «Сеанси профілактичного масажу для вимушених переселенців зі Сходу України, дітей-інвалідів, воїнів АТО та їхніх сімей». Масаж виконує фахівець із 20-річним стажем роботи Микола Котращенко. Прийом пацієнтів проходить у дитячій поліклініці міста Вишневого, кабінет номер 34, з понеділка по четвер з 10 години ранку до 17 години вечора. Ви знаєте, що зараз досить такий нелегкий час для всієї України і досить багато є сімей, які зараз перебувають в складних життєвих обставинах. Це саме переселенці, які були вимушено переміщені, це військовослужбовці, також їх сім'ї. Є дуже багато дітей, на жаль, з інвалідністю, багатодітні сім'ї. От було вирішено саме для таких сімей, які є вразливими і які потребують допомоги, здійснити таку от акцію. Це безкоштовний масаж, які можуть безкоштовно тут прийти отримати. 4 сеанси. От, будь ласка, кожна сім'я може прийти, записатися і пройти весь курс. Ця акція триватиме, допоки будуть бажаючі. Тим більше, що людей записалося вже на 3 тижні вперед. Батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу, переселенець із Луганської області Андрій Чоботарьов вже втретє з сином Славою в кабінеті досвідченого масажиста. Чоловік відзначає, що така акція просто необхідна. Я благодарен і рад за таку можливість, тому що самі собі ми фінансово такого дозволити не змогли. А дітям польза, ну і приємно. За
Заспокійливий та лікувальний масаж виконує фахівець медичного центру із 20-річним стажем Микола Котращенко. Масажист розповідає, що сьогодні у дітей поширена проблема сколіозу, викривлення хребта, який виникає при неправильній осанці, сидінні за партою. Що ж стосується дорослих, це хронічна втома, біль попереку, остеохондроз, проблеми шийно-грудного відділу. Одначе, за 4 сеанси виправити недуги ці складно. Ну, хоча б от облегчення определенні люди отримують, і у нас масаж, він такий успокаюючий і лечебний. І люди чувствують себе легче, намного легче. Чому? Тому що во время масажа організм виробляє ендорфіни, які, ну, відповідальні за хороше настроєння, і у людей, ну, як би, люди легкість відчувають. Тож фахівець запрошує насолодитися безкоштовними сеансами профілактичного масажу всі вище перераховані категорії населення. Бажаючі звертайтеся до Києво-Святошинського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за адресою місто Вишневе, вулиця Європейська, 31А. Для вчителів-логопедів провели семінар-практикум із формування мовленнєвої компетентності серед дітей. На зібрання до дошкільного навчального закладу «Росинка» з'їхалися понад 40 гостей з усієї Київщини. Керівник закладу Любов Глашкова не один десяток років піклується про успішне виховання підростаючого покоління. Роботу її колективу постійно відзначають на всеукраїнському рівні. Педагоги постійно відтошують свою професійну майстерність, піклуючись про майбутнє своїх вихованців. Метою таких заходів є саме популяризувати перспективний педагогічний досвід вчителів-логопедів і представити ті напрацювання, які вони мають, представити ті сучасні підходи, які вони використовують в своїй практичній діяльності. Такий обмін знаннями і досвідом, він сприяє якраз підвищенню і фахового рівня, і самих логопедів, які представляють, і, відповідно, їх колег, вони мають можливість це приймати і використовувати в своїй діяльності. За словами старшого наукового співробітника лабораторії логопедії Інституту спеціальної педагогіки Юлії Ріпцун, в Україні наразі набуває поширення інклюзивна освіта. Щороку зростає кількість дітей з порушеннями психофізичного розвитку. Порушення мовленнєвого розвитку є одним із найпоширеніших мовленнєвих вад. Ми його починаємо фіксувати, починаючи з трирічного віку. Це затримки мовленнєвого розвитку, це заїкання. А вже починаючи з 4 років, це загальний недорозвиток мовлення і фонетико-фонематичний недорозвиток мовлення. Якщо ці мовленнєві вади, які мають такий складний і системний характер, не виправляти, то це все накладається вже під час шкільного навчання і проявляється в порушеннях читання і письма. Це дисграфії, дислексії і дизорфографії. І тому і батькам, і педагогам слід розуміти про актуальність, нагальність цієї проблеми і звертатися якомога раніше до логопедичної садочків, до груп компенсуючого типу і просто до спеціалістів в поліклініках логопедичних, в дитячих поліклініках, до вчителя-логопеда з метою виправлення вад мовлення. У дошкільному навчальному закладі постійно працюють над мовленнєвими порушеннями, які останнім часом все більше мають дошкільнята. Тим паче, що з кожним роком збільшується кількість діток із гіперактивністю та синдромом дефіциту уваги. Тому професійні вчителі-логопеди в умовах сучасних інформаційних технологій постійно шукають нові підходи у зацікавленні логопедичними заняттями дошкільнят. Це є запорука успішного навчання в школі. Досвідчені вчителі-логопеди Росинки успішно використовують у своїй практиці діяльності елементи арт-терапії. Ці заняття не тільки розкривають творчий потенціал дитини, але й створюють формування у неї правильного світогляду тощо. Велику увагу на своїх заняттях логопеди приділяють використанню каскотерапії тощо. У Росинці є що показати та чому повчитися. Заклад завжди крокує в ногу з часом в освітній діяльності. З нагоди освітнього семінару батьки з вихованцями всіх груп проявили фантазію та творчість, презентувавши свої роботи на логопедичній виставці «Логопедична веселка». Різноманітні матеріали та техніки надихнули батьків та дітей на створення чарівних літер української абетки. Цього дня говорили про якість освіти, її здобутки та перспективи. Про це розповіла методист районного методичного кабінету відділу освіти Києво-Святошинської РДА Галина Калабуліна. Галина Дмитрівна розповіла, що у нашому районі на сьогоднішній день функціонує 41 дошкільний навчальний заклад комунальної форми власності та 9 приватних, які мають ліцензію на надання дошкільної освіти.
З метою розширення мережі дошкільних навчальних закладів Києво-Святошинською районною державною адміністрацією, Києво-Святошинською районною радою, органами місцевого самоврядування приймаються радикальні рішення. Так, наприклад, з метою збільшення місць у дошкільних навчальних закладах сесією прийнято рішення про збільшення групу функціонуючих дошкільних навчальних закладах та будівництво нових дитячих закладів і реконструкція дошкільних навчальних закладів. Наприклад, у місті Вишневому проводиться реконструкція дошкільного навчального закладу «Яблунька» з метою збільшення місць, реконструкція дошкільного навчального закладу «Колобок» з метою розширення групових приміщень. Колобок розрахований на 120 місць, а Яблунька розрахована на 150 місць. Галина Дмитрівна звернула увагу на те, що органами місцевого самоврядування приділяється велика увага покращенню матеріально-технічної бази закладів та навчально-методичного забезпечення. Наприкінці навчального року у Вишнівській дитячій школі мистецтв відбулася визначна подія. Три кращих мистецьких колективи підтверджували звання зразковий. Піднесений настрій, урочистість події відчували всі присутні в залі міської ради. Учні, батьки, викладачі прийшли підтримати юних виконавців, адже такий захід дуже відповідальний і почесний. Вокальний ансамбль «Зіронька», ансамбль скрипалів «Глорія», хор старших класів «Октава» дуже добре знають в нашому місті, районі, області. Вони учасники і переможці численних всеукраїнських і міжнародних конкурсів і фестивалів. Розповідати про їх творче життя і концертну діяльність можна багато. Ансамбль «Зіронька» мешканці Вишневого бачать щорічно на святкуванні Дня міста, Дня захисту дітей. Дівчата співають на українській, російській, англійській, французькій мові. Вони – лауреати районного фестивалю конкурсу «Музичні барви», обласного конкурсу «Дебют», всеукраїнських конкурсів «Пролісок», «Об'єднаємо дитячу країну», «Галицькі самоцвіти», міжнародних конкурсів «Соняшник», «Зимова фантазія», «Морська фантазія» та багатьох інших. Керівник ансамблю – Гончарова Ірина Євгенівна, викладач від Бога. Творча особистість, в яку діти просто закохані. Ансамбль «Глорія» був створений у 2006 році, об'єднує скрипалів середніх і старших класів, випускників школи. Керівник – Кухта Олена Анатоліївна, професіонал високого класу, постійно знаходиться в творчому пошуку цікавого репертуару для колективу, який активно пропагує класичні і сучасні твори скрипкового мистецтва. Ансамбль «Глорія» проводить велику концертну діяльність, виступає на концертах, присвячених пам'ятним і святковим датам. День автомобіліста, День Святого Миколая, Міжнародний день пам'яті Чорнобиля. Колектив представляв досягнення української музичної культури в містах Бжозов, Краків, Польща. Став переможцем обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалів. Хор «Октава», керівник «Синиця» Оксана Олексіївна, концертмейстер Лимаренко Валерій Ігорович. Найчисленніший колектив школи об'єднує учнів фортепіанного і вокального відділу. Вперше звання зразковий отримав ще в 2012 році, коли побував на конкурсах і фестивалях у Чехії, Франції, Данії. Зі зміною хормейстера репертуар колективу значно розширився і урізноманітнився. Шанувальники мистецтва міста Вишневе нещодавно могли чути його на міському фестивалі-конкурсі «Зірки малої батьківщини», де він здобув гран-прі. На всеукраїнській музичній олімпіаді «Голос країни» колектив посів друге місце. Тож побажаємо нашим талановитим учням нових творчих злетів, яскравих зустрічей з музичним мистецтвом, нових перемог на конкурсах і фестивалях. Благодійний ярмарок «Заради життя». Його разом з батьками учнів організували і провели у Вишнівській третій школі. За словами пані Олени Царенко, бабусі Артемія Давиденка, він відбувся за ініціативою батьків учнів школи. Мета – зібрати пожертви її онуку на операцію з пересадки нирок. В ньому взяли участь і небайдужі вишнівчани. Слід нагадати, що Артемко з мамою знаходиться на лікуванні в дитячій лікарні «Охмадит». Щоб бути готовим до складної операції, йому ще треба набрати 2,5 кілограми, а також зібрати дуже велику суму грошей. Цього травневого дня на ганку школи було незвично гамірно, шумно, людяно. Вирували позитивні емоції. На столах демонструвалися і продавалися ручні роботи, смаколики, різні кондитерські вироби та іграшки. А до спеціальної коробки раз по раз скидалися зароблені гроші від продажів або просто гроші на пожертву. Потрібно 60 тисяч євро. Зібрали ми зовсім ще мало. В нас десь 55 тисяч євро залишилося зібрати. Звісно, одним таким ярмарком ми суму не зберемо, але це підніме людей робити добрі справи. Було
розіслано по школах району інформацію. Можливо, хтось підтримає нашу ініціативу і в своїх містах, селищах. Долучилися до добрих справ цілі сім'ї. Зокрема, активіст Дмитро Чумак прийшов на захід, щоб взяти в ньому участь всією родиною. Він зазначив, що другий В-клас, де навчається його донька, зібрав 1165 гривень. У ярмарку взяли участь і інші активісти – Людмила Мартиненко та Олександр Жамойдо, які придбали картину і несли кошти на рахунок операції нашому маленькому громадянину міста. Вишнівчанка Тетяна прийшла з маленькою донечкою, принесла на продаж вишукані пряники ручної роботи і мило, виготовлене власноруч. Назарій з 4-го Г-класу закликав присутніх придбати в нього його улюблену іграшку – машинку Hot Wheels, фігурки Карлсона, свинки та учнівську ручку. А в цей час у лікарні відбувалася незапланована операція по коригуванню трубки, яка з'єднує Артемчика з апаратом діалізу. На щастя, все минуло успішно.